30-річний водій автомобіля Audi, поки ще з невідомих причин, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем ЗАЗ Део під керуванням 39-річного водія. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди жінка 53 роки від отриманих травм загинула на місці пригоди. Ще троє пасажирів з автомобіля ЗАЗ, а саме жінка 25 років, стан тяжкий, неконтактна, знаходиться в реанімаційному відділенні 4-ї лікарні. Також жінка 70-го року і чоловік 61-го року народження. Також в лікарні, травми легше. Поки що не встановлено причину, чому саме водій даного автомобіля Audi виїхав на зустрічну смугу, де і скоїв зіткнення. Ну, як однією з версій, порушення правил дорожнього руху саме з боку водія Audi.